Сейчас тебе справлю поезда 17 годин 16 хвилин. Вихід до поїзда через привокзальну площу біля торгівельного центру Полісся. Шановні пасажири, продовжується посадка на дивний швидкісний поїзд «Інтерсіті» «Столичний експрес» номер 780 сполученням Київ Суми. Поїзд знаходиться на 12-й поїзді. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вам вас на посадку на поезд номер 13, 113.